Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите программу «Бугунь». В студии работаю я, Гульсум Халилова. И в третьем блоке нашей программы, как мы вам обещали, наш гость студии – освобожденный политический заключенный Владимир Балух. Здравствуйте. Витаю. Селям. Алейкум селям. Владимир, вы с субботы уже здесь, на родной земле, на родине своей. Как вы себя ощущаете? Адаптировались уже? Ні, про адаптацію повно ще не йдеться, звичайно. Але, таке аж лякає відчуття щастя, це, з яким останніх цих п'ятий день, п'яту добу. Не я один, всі звільнені. От з цим відчуттям живуть. Трохи розгубленість. По-перше, багато що змінилось в країні. І потрібно надолужувати згаяний час, розуміння того, що відбувається. Но вы уже надышались свободой, или же это сделать невозможно? Ні. Цим, мабуть, свободою, мені так здається, що неможливо надихатись повною мірою, бо вона затягує відчуття свободи. Але, все буде добре. Вы сейчас находитесь в санатории Феофания, да? Правильно я понимаю? Це, І проходите наскільки лічення. я розумію, це не зовсім санаторій, це лікарня, Да. дуже гарно оснащена, з дуже чудовим персоналом, і в дуже чудовому місті. Я все-таки хочу перейти к вашему освобождению, а уже потом к вашему делу. И вот когда вы, если не ошибаюсь, находились в Торжке, да, отбывали Так, там так. наказание в Торжке, скажите, когда вы узнали, что вас освобождают? Как вам это сообщили? Ніхто про це не повідомляв, звичайно. До останньої хвилини ніхто ні про що не повідомляв. Трошки неправильно сказав. До моменту прибуття в Лефортово, то точно. Как вам пришли, сказали, просто собирайтесь, поехали, вы знали, куда вы едете? Ні. Нет. В Торжку я саме в ШИЗО перебував. Підйом в ШИЗО о 5 ранку. Прийшли, сказали, тобі сказали, що тобі сьогодні на етап? Я кажу, здрасте. Хто б мені казав? Збирайся, зараз ми тобі принесемо сніданок, поснідаєш і етапують тебе. На моє питання, куди саме етапують і з якого приводу, сказали, тобі ж не сидіться нормально, от і возять тебе по всій Росії. А потім вже, коли я зібрався, встиг Сашкою Шумковою повідомити, що мене забирають на етап. Вийшов, вже доки очікували на конвой був з Твері сам. Тоді сказали, що СІЗО-2, що це Лефортово, я тоді ще розуміння не мав. Сказали СІЗО-2 Москву. Так от і привезли. Вже там, коли мені запропонували написати, не запропонували, а поставили умову. Або... А это сразу было после того, как вас привезли? Одразу, Сразу, да? Під час прийомки, так званої, сказали, що в тебе є два шляхи. Або ти зараз пишеш прохання на ім'я Путіна про звільнення, про помилування, Да. або конвой чекає і повеземо тебе, забере тебе назад. Що ви в відповіли? Торжок. Що я сказав, що хлопці, звичайно, я цього ніяких прохань цих писати не буду. Ти ж розумієш, що тоді ніякого звільнення не буде, повернешся назад в Торжок. Значить, судьба така. І все, вони після того сказали, ладно, ми все зрозуміли,
давайте оформлюйтесь, ну, сюди, на цей. Ми це можемо зробити і замість вас. Це така формальність, яка нічого не значить. Я кажу, ну, ви цю ситуацію створили, ви з неї виплутуєтесь. Я в ваших махинаціях приймати участі не буду. А вы вообще не задумались? Потому что вот вчера у нас в студии также был бывший политический заключенный Микола Карпюк, который нам сказал, что ему также предъявили вот этот документ и сказали, что вот ты первый, если ты сейчас не подпишешь и откажешься, то ты сорвешь вообще весь обмен. И Микола, как нам объяснил, да, боясь не за себя, а за других политических заключенных, был вынужден подписать вот этот вот документ о помиловании. Вы не задумались над тем? Ну, можливо, мені в цьому сенсі пощастило, бо саме через те, що ну, мені такого не озвучували, що там від тебе залежить там і доля інших. Ні, ну це я так дуже коротко вам розповів про розмову, що відбувалася. Вона була трохи довшою, ця розмова. Я спочатку намагався, ну, хоча б щось виторгувати. Я їм сказав, надайте мені можливість зустрітись з адвокатом своїм або з консулом України, ну, з українським консулом, а потім я вам повідомлю про своє рішення. Ну, мені на це заявили, що ні, такої можливості ніхто не надасть. І в мене є всього-навсього 3 хвилини на те, щоб прийняти рішення. Я кажу, ну, мені тоді 3 хвилини не потрібно, я поїду назад, якщо такі умови. Ну, потім він почав там розповідати, що ви розумієте, що це формальність, ви завжди можете відмовитись від цього, там, вже там. Ну, для вас це було принципіально важливо, да? Та, ну, я йому так і сказав, це може для вас формальність, але в будь-якому випадку моя боротьба не з вами особисто, і відповідати мені не перед вами, не перед судом, а перед Господом Богом. А в стосунках з ним я волію бути все ж таки чистим. А ви ні з ким там не виделись в Лефортово? Ну, вас ізолювали від всіх, потрібно розуміти, що таке Лефортово. Навіть перебуваючи в ШИЗО, ну, більше є можливостей якось поспілкуватись із тими, хто поруч знаходиться в камері. В ШИЗО це неможливо, в принципі. Коли ви всіх побачили? Остальних 34? Вже під час, коли в автобус нас заводили. Мене завели туди, вже в автобусі перебували, окрім Клиха, всі політв'язні. Коли я побачив, звичайно, Олега Сенцова, Клиха, Карпюка, Сашу Кольченка. Моряков? Ні. Не видели? Я ж вам кажу, я був передостанній з не моряків. Сущенко. Сущенко, так, Да. вискочило в мене з голови. От коли побачив, ну, тоді я почав розуміти, що ну, щось, напевно, відбулося таке екстраординарне, бо саме такий склад, ну, так би мовити, умовно кажучи, так, зірковий із політв'язнів, досить, ну, неочікуваний був, бо... А какая была ваша первая мысль уже после того, как вы были уверены, что действительно вас везут домой? Что вы подумали? Договорились? Вас на кого-то обменивают? Какая была ваша мысль? Ну, знаєте, ще перебуваючи в Торжку, коли це були ефемерні такі розмови з Сашком Шумковим от з цього приводу, там, ну, думка у нас співпала з Сашком під час спілкування, що там обмін, будь-яке звільнення, ну,
розумієте, мова тільки йде про ціну. Аби ціною визволення не було торговля там, ну, або поступки інтересами України. За великим рахунком, особистості, на яких міняють, великого значення не мають, тому що, ну, це таке. А как к вам относились в тюрьме уже в Торжке? Возможно, ваши сокамерники? Мені дуже важко вам на це питання відповісти з одної причини, бо воно гіпотетично. Я сидів ну, майже в цей час сам. Ну, ШИЗО в одиночці. Ну, там, за виключенням 3 днів, коли там мене, ну, я думаю, що помилково вони в общий А барак. вас в одиночную камеру, получается, вы сидели в одиночной камере. Почему? Ну, як чому? Зараз я вам скажу, як це сформулювати. Ну, бо там же ж є полоси ставлять в особистій справі. Там склонен к тому, так. І склонен к распространению экстремистской пропаганды. То есть вас считали особо опасным каким-то преступником Ну и так, пытались изолировать тем самым? на нас там так і кажуть диверсанти, ну от українські диверсанти. Коли повели мене там на чергову комісію і це озвучили, що склонен, ну там склонен к тому. Я кажу, ну хоч один приклад мені наведіть на підтвердження ваших слів. Ну, просто так, щоб мені самому цікаво, як ви це аргументуєте. Ну, відповіді, звичайно, ніякої ніхто не надав мені, але ну, для них, я навіть не знаю, чому так. Саме отак вони до цього ставляться. Мені Владимир, а вот вы сказали, что в тюрьме в Торжке вы практически сидели один, да, и поэтому вам сложно говорить о том, как к вам там относились. Но вы сидели не только в Торжке, вы сидели в Керченском следственном изоляторе, если не ошибаюсь, после Раздольнинского, кстати. К чему мы еще... Не следственном изоляторе. В тюрьме. Керченской тюрьме, да. ИК, исправительная колония. Исправительной колонии Керченской, да. И вот когда вы там находились, здесь, конечно же, мы читали новости о вашем там нахождении, и, собственно, председатель Меджлиса, заместитель председателя Меджлиса Ахтем Чийгоз говорил о том, что пока вы находились в Керчи, к вам там очень плохо относились. Так ли это? Собственно, там вас избивали. Ну, давайте розділимо. Ну, колонія є колонія. Ви розумієте, що це специфічне середовище. Да. І розділимо арестанти, ну, люди засуджені і керівництво колонії. Я вам скажу так, що серед як керівництва колонії неоднозначне ставлення від розуміння того, що відбувається, і там, що називається, піти на зустріч, до абсолютного негативу того, що називається мочить по повній програмі. Що стосується середовища от саме засуджених, ну, я скажу так, що випадки там були різні, але на 90% все ж таки, ну, це було, як зараз слово пригадаю, бачите, в мене всі слова повилітали з голови. Ну, це була підтримка. Тобто підтримка в тому плані, що люди із повагою ставились. Это в Керченском
Так, це в Керченской Керчі. колонии. Мгм. Так. Люди з повагою ставились до, до тих обставин, за яких я потрапив сюди, і до того, за що я потрапив насправді сюди. Извините, конечно, что я у вас это спрашиваю, но все-таки я должна это у вас спросить, потому что вот сообщение о том, что к вам в Керченской исправительной колонии именно управленцы, да, относились плохо, они здесь в Украине были и очень были распространены в информационном пространстве. Расскажите, как это было, кто и за что? Я не знаю, чи я маю зараз на даному етапі на це моральне право, розумієте? Хлопці продовжують сидіти, в тому числі і політв'язні. У мене зараз ще не сформувалось розуміння, до якої, що я можу розповісти, щоб не нашкодити тим, хто перебуває там і перебуватиме ще, на жаль, і надалі. Бо нічого ще не закінчено, доки хоч один громадянин України знаходиться там в полоні. Тому я б краще волів на ці питання зараз конкретики якоїсь не казати, тому що ще є одна причина, боротьба ж не завершена. І ми з адвокатами десь найближчим часом зустрінемось. Там є подання, є звернення на даному етапі. Ми вимагаємо розслідувати деякі епізоди. Тому інтереси Эпизоды ваши с вами связаны? пов'язані саме зі мною. Это в Керченской колонии. В тому числі в Керченській колонії. Вы несколько раз объявляли бессрочную голодовку. И еще находясь в Раздольнинском СИЗО, если я не ошибаюсь. В СИЗО Симферопольском. В СИЗО Симферопольском. Да, 205 дней вы держали голодовку. 205, да, если я не ошибаюсь, опять-таки. Я не рахував. Да, мы считали. Мы действительно следили за вами и за вашими всеми действиями, и за вашей голодовкой в том числе, и переживали. Вот голодовка, ту, которую вы объявляли, она была с какой целью? Это был акт отчаяния или же действительно привлечение внимания тем самым в нашей информационной войне? Метою було виказати цій владі, так званій, що Крим окупувала, виказати своє презирство до їхніх дій. Вас не заставляли прекратить эту голодовку? Попиток було багато, це не було примушення, це були провокативні дії. А что именно, что значит провокационное действие? Наприклад, коли тобі замість тюремної баланди приносять домашню їжу з великою кількістю запашного м'яса смаженого, і таке інше. При цьому це знімається там на камеру з іздьовками, зовсім таке. Багато моментів. Зараз, якщо можна, я трохи колись, може, пізніше про це розповім. Вас склоняли к сотрудничеству? Сотрудничество? Или, возможно, пытались вербовать? Ні. Я думаю, що вони розуміли безглуздість подібних дій, тому і не витрачали свою енергію на це. В Крым вы собираетесь возвращаться? Звичайно. Когда? На жаль, не ближчим часом, але те, що це відбудеться в моєму житті, я в цьому впевнений. Скажите, а имя Владимир Балух, политический заключенный Владимир Балух в Украине, в нашей стране с вами, ассоциируется с украинским флагом? Потому что вас, собственно, и
задерживали в том числе за то, что вы продолжали вывешивать украинский флаг на крышу вашего дома, и даже вы вывесили, значит, название улицы, если я не ошибаюсь, да, Героям Небесной Сотни вы написали. Это было все в 2014 году. Вы видели оккупацию Крыма. Вот тогда, когда вот вы вот это вот все делали, вывешивали украинский флаг, да, вы не боялись того, что вас действительно задержат? Ведь так і произошло. Маленьке уточнення. Табличка з'явилась пізніше. Позже, да, ну уже после первого. Ну, табличка з'явилась вже під завершення першого судового цього процесу. Да. Вам исправительные работы, да, тогда давали? Ну, ні, на той момент вже їх замінили ці исправительні роботи, 40 діб поселка, поселения. И вы даже после вот этих исправительных работ вывесили вот эту табличку с названием улицы. Під час, коли йшов процес оскарження законності цієї заміни, от саме в цей час була вивішена ця табличка. Но опять же, вот вы не боялись того, что вас задержат и вот просто сфальсифицируют уголовное дело против вас? Розумієте, слово «боявся» тут недоречно. Там мудрі люди кажуть, що не бояться тільки дурні. Хоча я не вважаю слово «дурень» якимось там поганим словом. Ну, річ тут навіть не в цім. Розумієте, на землю, на якій я народився, виріс, все життя прожив. І я народився, це була Українська ССР, це була територія України завжди, все моє життя. І тут прийшов якийсь дядько і каже мені, що ти ніхто, звати тебе ніяк, і в тебе навіть національності такої не існує, на мові якої ти розмовляєш. Розумієте? І тому там вживати слово, коли люди деруться, вони хіба бояться? Ну тут не до того, розумієте? Тут твою гідність отако взяли, сплюндрували, наче, вони так вважали, що сплюндрували гідність. І не те, що там, да, якась патетика, ні, не через це. Але, як то кажуть, знайшла коса на камінь. Впертись ногами в землю. Тільки все. А там про страх, я не думав тоді про страх якийсь. Я бачив, я закривав очі своєму батькові, коли він помер. Після цього відчуття страху, воно має трошки інше значення. Більш, розумієте, прожити остаток життя, там, скільки б його не залишилось, позбавленим відчуття гідності, мені здається, це гірше. Це більш страшно. Скажите, когда вам уже вынесли приговор, там, если я не ошибаюсь, было 4 года лишения свободы? 3,7. 3,7, а потом, після да. апеляции 3,5. 3,5 на 2 месяца. Вот тогда вы, возможно, думали или ждали того, что вас освободит Украина? Ну, чесно вам скажу, віра в те, що Україна зробить все для того, щоб звільнити своїх громадян. На початку жевріла, потім жила, а потім з'явилася і впевненість в те, що саме там буде цей обмін чи ні, це вже інша річ. А в те, що Україна докладе всіх зусиль, це вже переросло від жеврення, пройшло шлях до впевненості в тому, що так воно і буде. Вы получали письма поддержки? Ой, в яку камеру сказати? От це, що Вот світиться? сюда, да, Так. то, что светится. Велика подяка всім. Кожний лист, це, я навіть не знаю, яким словом це можна висловити. Це відчуття,
що дають листи насправді? Ну, це той сік землі, можна сказати. От, то, чим ти живишся, чим живиться от, душа твоя. Ну, насправді це не якісь там слова високі. Це чиста правда, що там, так, передачки, вони мають своє значення, які там заходять, там, часом з якимись там такими сокровенними якимись там. От. Але листи це їжа, це те, що душу от, підтримує. После вашего освобождения, вашего и других политических заключенных, включая украинских военнопленных моряков, вся Украина действительно очень радовалась, и все ждали этого момента, все ждали освобождения наших пленных, но и тем временем действительно 35 освобожденных, но мы же понимаем, мы же с вами крымчане, да, и мы понимаем, что в Крыму репрессии продолжаются против инакомыслящих, против таких, как вы, против коренного народа. И в застенках Кремля содержатся десятки и десятки политических заключенных, сотни детей сейчас растут без своих отцов. Какие методы и пути борьбы сегодня вы для себя, возможно, вырабатываете, возможно, уже выработали, находясь на материковой части Украины? За деоккупацию Крыма, за восстановление территориальной целостности? Ну, знаєте, мені здається, що в Україні, не мені здається, я впевнений в тому, що в Україні вже народилось суспільство, от громадянське суспільство, от саме в кращому розумінні цього слова. І от створені громадські організації, от люди, активісти, вони вже досить дієві методи напрацювали боротьби. І свідчення тому, те, що я зараз перед вами сиджу тут, в цій студії, ще тиждень тому, це було такою якоюсь ефемерною надією. Тому от тільки посилення тиску міжнародного і тиску не лише, розумієте, не лише якихось державних інституцій, а саме от громадськості світової, світової громадськості. І на цю державу, ну і, звичайно, вимивання потроху підвалин з-під них, цей процес, Боже, як я радий тому, що цей процес відбувається, останні вибори, от так звані вибори, що там відбулося незаконно в Криму, відсоток людей, які прийшли на вибори, і навіть це пряма аналогія, пряма паралель між кримськими виборами і тим, що сталося на виборах в Москві, яким чином там результати здобуті. Владимир, а еще вот тут я у вас хотела это спросить, у нас буквально минута, даже 1,5 минуты до завершения нашего эфира. Еще вот в Украине остаются некоторые силы, которые говорят о том, что вот нужно договариваться с Путиным, нужно находить какой-то компромисс. Звичайно, треба домовлятися, тільки на наших умовах, не на його. На наших умовах домовлятись треба. Треба давить. Треба, щоб він зрозумів, що, ну, знаєте, сила є, ума не надо, що ці методи в 21 віці не працюють. От коли світ дійде розуміння, одностайного розуміння, що саме таким чином світовий порядок буде мати людське обличчя, от тоді все буде відбуватись належним чином. Дуже дякую. Освобожденный политический заключенный Владимир Балов был гостем нашей студии. Сагунс. А мы вынуждены завершить информационно-аналитический блок на АТР. Оставайтесь первым крымско-татарским, далее Прайм Мацарский.
Образование независимого государства совпало